Вітаю! Незважаючи на примхи погоди, на календарі вже зима, яка разом з позитивними асоціаціями несе і безліч небезпек. Як берегтися від пожеж, обморожень, нещасних випадків на водоймах, інших ризиків? Та як правильно поводитись, якщо вже потрапив у екстремальну ситуацію? Саме цим питанням ми присвятили сьогоднішній випуск нашої програми. Як свідчить статистика, взимку збільшується кількість пожеж у житловому секторі. Мешканці не дотримуються правил пожежної безпеки, обігрівають оселі саморобними електроприладами, користуються несправними печами та забувають про елементарну обережність у поводженні з вогнем. Як наслідок, значні матеріальні збитки, знищені домівки та, головне, втрачені людські життя. Так, цього року у пожежах загинуло 32 мешканців області. Останні трагічні випадки сталися у Шосткинському та Великописарівському районах. Так, у місті Шостка загорівся дерев'яний житловий будинок на вулиці Будівельній. Пожежу виявили сусіди, які побачили дим, що йшов з-під покрівлі та вікон оселі. Всередині горіла постіль. Вогонь також пошкодив стіни та підлогу. Під час гасіння у будівлі пожежники виявили обгоріле тіло 50-річного чоловіка. За попередніми висновками фахівців, спричинила загоряння необережність при палінні. Інша пожежа сталася в селі Шевченкове Великописарівського району. Ліквідовували загоряння вогнеборці з райцентру. У будинку вони знайшли тіло 76-річного господаря. Припустима причина пожежі – необережність при палінні. Отже, щоб запобігти виникненню загоряння у вашій оселі, неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки та будьте максимально обережними у поводженні з вогнем. При виявленні ознак пожежі негайно телефонуйте до служби порятунку 101. Найпоширенішою причиною загорянь взимку стає порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення та електрообігрівачів. Тому, щоб попередити такі випадки, треба постійно слідкувати за станом печей і димоходів, не забувати своєчасно очищати їх від сажі. Печі повинні мати протипожежні розділки від горючих конструкцій, а підлога захищена передтопковим металевим листом. Для розпалювання забороняється використовувати бензин та інші легкозаймисті рідини. Також не можна залишати печі без нагляду або сушити чи складати поблизу них горючі предмети. При використанні електричних обігрівачів насамперед перевірте справність проводки, щитків, розеток та штепсельних вилок приладів. Застерігаємо, саморобні обігрівачі небезпечні. Також не вмикайте одразу багато електроприладів. Це може спровокувати перевантаження електромережі і, як наслідок, виникнення аварійних ситуацій, коротких замикань і загорянь. У зимовий період велике навантаження в побуті припадає на прилади для зігрівання води, обігріву приміщень, газові колонки, котли, конвектори тощо. Отже, необхідно приділяти більше уваги їх правильному використанню, ретельно ознайомитись з інструкцією з їх експлуатації. Не можна використовувати газове обладнання з несправною вентиляцією та без наявності тяги у димоході, які перевіряються аркушем паперу. Його відхилення у бік димоходу та вентиляції свідчить про достатній рівень тяги. Обслуговувати ж та ремонтувати газове обладнання можуть лише кваліфіковані спеціалісти, працівники газової служби. Якщо ви відчули запах газу, перекрийте газові прилади, провітріть помешкання та негайно зателефонуйте на лінію 104. У жодному випадку не намагайтесь самостійно усувати несправності. Це вкрай небезпечно. За констатацією лікарів, взимку зростає кількість постраждалих з опіками різного ступеня тяжкості. У першу чергу через необережність у поводженні з обігрівачами та травмування звичайним окропом. Такі ушкодження потребують тривалого та складного лікування. Отже, дуже важливо, щоб перша допомога постраждалому була надана правильно. Сразу же, в перші 2 години, охладіть місце воздействия термотравми. Чем охладить? Это может быть холодная проточная вода из крана. Бутылка с холодной водой, замерзшая, кусок, допустим, мяса или сала, значит, в морозилке. Это все можно обернуть в чистое полотенечко или простынь и положить на обожженный участок. Следующее. Это дать человеку обезболивающее. Это не только симптоматическое лечение, это действует на простагландины и уменьшает воспалительный процесс. Лікарі застерігають, ні в якому разі не можна обробляти опіки речовинами, що містять спирт. Також не рекомендують накладати різноманітні мазі. Якщо є якийсь раствор антисептика, це фурацилін, раствор, допустим, бетадін, який ми використовуємо, інші сучасні раствори, говорю не мазі, раствори антисептиків, можна це використовувати. Якщо нічого немає, я думаю, що у кожної хазяйки, або майже у кожної, знайдеться якась лікарська трава. Ромашка, шалфей, зверобой. Можна зробити отвар і прохладним отваром смочити салфетку і наложити пов'язку. Але не займайтесь самолікуванням. Після надання першої допомоги обов'язково зверніться за кваліфікованою допомогою до медпрацівників.
Інша небезпека – це переохолодження організму і обмороження рук та ніг. У період різких похолодань кількість таких постраждалих збільшується в кілька разів. Всі пораження холодом діляться, можна розділити на три основні категорії. Це обветрювання або обмороження, отмороження з пораженням, допустим, конечностей, яких-то частей тіла, і замерзання. Значить, отмороження виникає, як правило, при охолодженні конечностей до температури 34 градуса Цельсія. При температуре 28, если охлаждается организм, это абсолютный биологический ноль. Там происходит полное замерзание человека с его смертью. Это уже необратимые последствия. Отже, лікарі застерігають, не можна вдягати тісний одяг та взуття, необхідно захищати відкриті ділянки шкіри. У період сильних морозів треба утриматись від виходу на вулицю без необхідності, а також від поїздок за межі населених пунктів. Особливо слід берегтись хворим на судинні захворювання та цукровий діабет, не вживати алкоголь, що може призвести лише до швидкого замерзання. Пораження холодом можуть виникнути не тільки при отрицательній мінусовій температурі. Ми наблюдаємо отмороження, це саме при температурі плюсовій, при наличии влажності, або влажної обуви, або влажного воздуха і вітру. Перші признаки отмороження – це появлення пузирів на конечностях. Це можуть бути болі або нарушення чувствительності в обморожених конечностях. Значит, эти пузыри, начиная от белесой жидкости, желтоватой, сирозной, могут быть до красной. Красная жидкость в пузырях – это очень уже опасное явление. Не слід зігрівати постраждалі кінцівки на батареї або гарячою чи теплою водою. Перепади температури лише можуть погіршити негативні наслідки обмороження. Здесь важно постепенное, медленное отогревание обмерзших частей. Это могут быть рукавички даже в домашних условиях, это теплая одежда, шерстяные носки. Дать теплое питье и залезть, допустим, под теплое одеяло. Хорошо покормить такого человека, обмерзшего. Ушкоджені кінцівки необхідно обмотати стерильним бинтом або серветками та негайно звернутися за кваліфікованою допомогою до лікаря-хірурга. Зволікання у таких випадках може лише нашкодити постраждалому. Ожеледиця, що утворюється на дорогах у зимовий період, збільшує ризики аварій. Тому водії повинні бути вкрай обережними, по можливості взагалі за таких небезпечних погодних умов утримуватись від виїздів. Пішоходи перед виходом на вулицю мають підбирати взуття, що не буде ковзати. Щоб не травмуватись, пересуватись треба обережно, не поспішаючи, наступаючи на всю підошву. Людям похилого віку у слизькі дні краще взагалі не виходити з будинку, але якщо потреба змусила, то не соромтесь взяти палицю з гумовим наконечником або шипом. Взимку велику небезпеку становлять бурульки, особливо у період танення льоду та снігу. Тому необхідно триматись подалі від стін будинків, також не можна заходити за межі встановлених огорож, а в місцях їх відсутності необхідно звертати увагу на наявність на дахах будинків небезпечних утворень, скриги та снігу. Незалежно від пори року, значну небезпеку для населення становлять застарілі боєприпаси – снаряди, гранати, міни, що залишились з часів Другої світової війни. Натрапити на них можна у різних місцях. Непоодинокі такі випадки і взимку. Так лише упродовж грудня минулого року мешканці області тричі натрапляли на небезпечні знахідки. Шановні мешканці Сумщини, нагадую вам, у разі виявлення будь-якого підрозділу предмету чи снаряда, не торкатися, не переносити, не розводити поблизу багаття, а зразу звернутися у місцеві органи самоврядування або в Державну службу надзвичайних ситуацій України. Загалом у поточному році зафіксовано вже більше 260 випадків виявлення застарілих боєприпасів. Така вибухівка, незважаючи на розміри та значний вік, вкрай небезпечна. Пам'ятайте, роботи зі знешкодження таких предметів можуть проводити лише відповідні фахівці піротехніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Зимові водойми – найулюбленіше місце відпочинку для рибалок. Втім, слід пам'ятати, що міцна крига утворюється лише за умов тривалої морозної погоди. Найбільш небезпечний лід на початку і в кінці зими, а також під час різких перепадів температур та відлиг. Окрім цього, у різних місцях водойм товщина його може бути різною. При перебуванні на водоймі треба мати при собі міцну мотузку, ніж або два великих цвяхи. Рятувальники також радять змайструвати нескладне приладдя, що допоможе вам самотужки вибратись на лід в екстремальній ситуації. Якщо ж ви опинились у воді без жодного допоміжного засобу при собі, то головне не панікувати. Старатися підходити до краю полинії цієї. Закидывать руки в разные стороны, спиной к ледовой поверхности. Ногами помогая, пытаясь, упираясь в края льда,
вылазить на лед, откатываясь от места провала, выходить на более прочный лед, то есть к берегу, там, где реально можно выйти. Також необхідно знати основні способи рятування, щоб допомогти іншим людям, що провалились під лід. До ополонки треба не підходити, а лише підповзати. Щоб витягти постраждалого, можна скористатись будь-якими підручними предметами. Ні в коєм разі не подавати чоловіку, який знаходиться в полин'є, руку. Подавати якісь предмети, шарфи, ремені, ветки, палки, все, що є, якісь ремені сумок. Вплоть до того, що верхні частини одежди знімаються, куртки подаються рукавами, ну, то есть, щоб чоловік ухватився, але ні в коєм разі не тільки не за руку чоловіка, а тому що спасателя іменно, тому що може произойти плачевне, то есть терпящий бедствие може утопити спасателя рядом. Поэтому эти вещи не стоит забывать. Щоб ці знання не довелось застосовувати на практиці, слід пам'ятати, що безпечний лід товщиною не менше 7 см для однієї людини та 15 см для групи осіб. У період же відлих та нестійких погодних умов треба взагалі утриматись від виходів на кригу водойм, яка стає вкрай небезпечною. Ситуація в області цілодобово знаходиться під пильним контролем рятувальників, які оперативно реагують на надзвичайні події, вживають заходи щодо їх попередження, здійснюють профілактичні рейди у населених пунктах, направлені на запобігання пожеж у житловому секторі та загибелі і травмування на них людей. Так, у рамках всеукраїнського рейду «Безпека починається з кожного» працівники підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій виконали комплекс профілактичних заходів у кожному районі Сумщини. Фахівці застерегли громадян про те, що безвідповідальне ставлення до власної безпеки, нехтування правилами безпечного поводження з пічним опаленням та електроприладами, паління у приміщенні, а також діти, залишені сам на сам із небезпеками – всі ці фактори з високою вірогідністю можуть призвести до трагедії. Разом з рятувальниками до інформаційно-роз'яснювальної роботи долучились і представники інших служб. Так, у Ромнах фахівці служби порятунку спільно з працівниками двох приватних житлово-експлуатаційних організацій провели застережні бесіди щодо дотримання правил пожежної безпеки з мешканцями багатоквартирних будинків. А на Глухівщині до роз'яснювальної роботи серед населення долучились представники місцевого самоврядування Шалигінської об'єднаної територіальної громади. Особливу увагу у профілактичній роботі рятувальники приділяють літнім людям, оскільки стареньким набагато важче підтримувати протипожежний стан у своїх будинках. Так, у Сумах працівники міського підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій відвідали оселі самотніх громадян похилого віку разом з представниками Центру соціального обслуговування «Берегиня». А в Лебедині до рейдової групи долучились ще енергетики. Фахівці нагадали літнім людям правила безпечного користування печами, побутовими приладами та допомогли перевірити стан їх утримання. На Конотопщині працівники районного підрозділу Державної служби з надзвичайних ситуацій разом із журналістами місцевого телеканалу вирушили у профілактичний рейд приватним житловим секторам. Щозими ми проводимо профілактичні рейди серед приватних домоволодінь житлового сектору. Попереджаємо населення про основні вимоги правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням. Попереджаємо також щодо недопущення перезавантаження електромережі. Нагадуємо їм, що правила пожежної безпеки дуже прості, але в той же час вони необхідні. Рятувальники розповіли громадянам про основні причини пожеж та наголосили, що в опалювальний період небезпека виникнення таких випадків значно зростає. А тому треба вчасно подбати про належний стан обігрівальних приладів в оселі. Регулярно проводите? Рідко його огляд. Наверх? Так. Обов'язково. Тут ще пов'язано з електрообігрівачами та електромережею. Будь ласка, не перезавантажуйте, не залишайте ні в якому разі без догляду електроможу. Я й сама боюся. Будь ласка, розмістіть нас тут на видному місці, щоб люди до вас приходили, ще раз побачили ці живі пам'яті основні вимоги правил пожежної безпеки. Добре. Розкажіть своїм рідним та близьким. Спасибо за безпокійство. Да. У нас профілактичний рейд. Хорошо, молодці. Фахівці служби порятунку сподіваються, що застережні бесіди не минуть поза увагою мешканців району. І люди будуть відповідально ставитись до вимог пожежної безпеки. А завдяки журналістам важливі знання зможе отримати значно ширше коло громадян.
Окрему увагу у попередження надзвичайних подій рятувальники приділяють підростаючому поколінню. Фахівці відвідують навчальні та дитячі заклади, проводять різноманітні тематичні заходи для дітей, пропагандистські акції з безпеки життєдіяльності. Так, у Сумах працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій завітали до обласного ліцею-інтернату спортивного профілю «Барса». Майже 100 вихованців закладу навчились основним вимогам пожежної безпеки. Серед них – майбутні футболісти та біатлоністи. Рятувальники наголосили, що ці знання важливі для кожного, оскільки надзвичайні події можуть трапитись будь-коли і з ким завгодно. Вихованців ознайомили із системою протипожежного захисту у їх навчальному закладі та алгоритмом дій при виникненні пожежі. Фахівці служби порятунку показали присутнім шляхи евакуації, місця зберігання первинних засобів пожежогасіння та показали принцип роботи вогнегасника. Педагоги впевнені, що такі заняття вкрай корисні для їх вихованців, оскільки діти не лише навчаються у ліцеї, а й проживають у гуртожитку навчального закладу. А тому вкрай важливо, щоб вони знали і дотримувались правил пожежної безпеки. Підрозділи управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій перебувають у постійній готовності, щоб відреагувати на будь-які надзвичайні події на території області. Спільно з органами влади вживаються заходи щодо їх попередження, підвищення рівня захищеності жителів від небезпек. Втім, кожен мешканець Сумщини повинен усвідомити, що його безпека в першу чергу залежить від нього самого, від поведінки як на робочому місці, так і вдома та на відпочинку. Проявіть обачність та будьте обережними.